Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 14 квітня, 24 рік. Знаходимося ми на городах. Що хочу показати. 9 квітня ми сіяли городи. Посіяли нову культуру для себе. Будемо експериментувати. Зійшли в нас вже бур'яни на городах. І що хочу показати. Пройшло 5 днів. Сіяли ми просо. Все просо вже проклюнулось. І вже ось такі навіть паростки є. Навіть ось паросток більше сантиметра. Так що все ми вірно зробили. На полі ми просо, правда, не посіяли ще. Збираємося тільки сіяти. Вроді зарано, але виходить, що вже пізно. Як завжди, думали, що зарано, а виявилось, що запізно. Наша нова культура теж вже сходить, вже покільчилась. Це така квасоля. Бачимо, вже прямо сходить, вже буде сходить скоро. Так що все в нас буде добре. Побачимо, що у нас вийде з цього. Кукурузка наша лишень тільки набрякла, ніяких признаків, так сказати, нема. Є таке вже, ну, день-два і вона проросте. Вона в нас лежить в сиренькій землі. Бризкали ми тут ґрунтовим гербіцидом по кукурузі. Біленькі паростки там є, але ну, побачимо, як воно тримає, потім все розповімо, чим і як бризкали, і як у нас що вийде. Посіяли, побризкали ґрунтовим і бороною вирівняли, притрамбували, так сказати, положили її повністю, заодно притрамбували і вирівняли поле. Ну і перемішали ґрунтовий, хоча я більше практикую просто зверху бризкати і воно не мішати, і все воно прекрасно тримається. Пішов подивитися, щоб обробити сплошним гербіцидом наш посів буряка. Сіяли ми ще кормовий бурячок собі на господарство. Так, хто буде слідкувати, кому цікаво. А він, зараза, вже зійшов. Вон, бачите, які гарні рядочки. В цьому році занадто все швидко. Все відбувається занадто швидко. Гарні рядочки. Хотів, думав, подивитися, чи воно там хоч проклюнулося, а воно вже зійшло. Все, поки на наших городах таке становище. Це наш садок. Вон, бачите, підійшов. Тут же ж на городах посадили, ми ще досадили соток 20 садка. Різні. Але це ж, ну, це в принципі теж огляд про городи, тому що на городах сливи, яблуні і всяка різна дрібідінь, типу фундука, кизила і всього іншого. Все, огляд на городах завершено. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. От завжди захоплююсь, проходжу червонолисними фундуками. Це така краса, окраса саду. Це, до речі, Ламберта. Дякую воїнам України, що дають нам змогу працювати на землі. Не забуваємо про них, підтримуємо, кого знаємо, допомагаємо, як можемо. Слава Україні!